Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Тоток Страху. Сьогодні у нас на відеоогляді Yanmar FX265. Даний трактор довгобазовий, з потужністю двигуна 26 PS. Довжина даної моделі 286 см, ширина 1,40 м, висота 1,51 м. Передня колія регулюється від 113 см до 139 см, задня колія від 117 до 140 см. Також за рахунок заднього диска є можливість міняти колію в декількох варіантах. Дана модель трактора встигла себе зарекомендувати з позитивної сторони не тільки на азіатському ринку, а й на ринку України. Дана модель трактора укомплектована передніми колесами з розміром 7х16 і задніми 12,4 на 24. Також завдяки розборному диску є можливість міняти колію. В комплектацію даного трактора входить оригінальна янмаровська фреза з розміром 1,60 м. Також є додатковий гідроциліндр на задню нав'язку, бистросйом на фрезу і автопопадач кардана. Також є фаркоп. В комплектацію даного трактора входить гідропідсилювач, полугідравлічна коробка передач, котра дає нам можливість переключати передачі без вижиму щеплення, відповідно, без потерь на вал відбору мощності. Три ряди понижених передач. Також одна суперпонижена передача. Вал відбору мощності на 4 швидкості. Ручник. Кран гідравлики. Підключаємо передній міст. Також підключаємо функція швидкого розвороту і примусова блокіровка заднього диференціалу. Ручний газ, роздільні гальма, речаг підняття і опускання задньої нав'язки, пам'ять задньої нав'язки, підключення бокового плаваючого режиму і функція безпеки. Якщо ми її включаємо, при задній передачі задня нав'язка у нас буде підніматися догори автоматично. Перевіримо функцію оберт на місці. Для цього перейдемо на ряд понижених передач, підключимо передок і підключимо функцію оберт на місці. При вивороті керма ми бачимо, що передній міст крутиться вдвічі швидше, ніж задній. Рычагом нав'язки ми задаємо необхідну нам глибину. Виходячи з ряду, даний тумблер смикаємо догори, у нас задня нав'язка підіймається. Коли ми заходимо в сусідній ряд, даний тумблер смикаємо донизу, і задня нав'язка падає в ту позицію, котру ми задали. Дуже зручно користуватися даною функцією разом з обертом на місці. Зараз ми це покажемо. Завдяки даної коробці ми можемо переключати передачі без вижиму щеплення. Зараз ми це перевіримо. Включаємо любу швидкість на вал відбору мощності. Включаємо передач. І на ходу ми також можемо переключати. Ми можемо пришвидшуватися або
сповільнюватися. Навал відбору у нас тут 4 швидкості. При першій швидкості навал відбору і при 2,5 тисячах обертів на двигун вал відбору видає 540 обертів. На другій 750. На третій 1000. І на четвертий 1200. Перевіримо передок і блокіровку заднього диференціала під нагрузкою. Після того, як ми прогріли трактор, можна перевірити наявність сапуна. На даній моделі трактора стоїть трьохциліндровий дизельний двигун Yanmar з маркуванням 3TNB84. Сподобався трактор? Переходьте по посилочці на наш сайт, там ви зможете знайти детальний опис і ціну даного трактора.